Віктор Ліщишин у 60 років став 9-разовим чемпіоном світу з гирьового спорту. Чоловік півроку як вийшов на пенсію. Заняття спортом, каже, полишати не збирається. І при нагоді не пропускає жодних змагань як в Україні, так і за кордоном. В Києві був, в Гадячі був, це Полтавська область, і в Запоріжжі. Почали їздити і за кордон. Був в Узбекистані на чемпіонаті світу, був в Греції, чемпіонат Європи. Останні змагання мої в Афінах. Раніше, розповідає, грав за місцеву футбольну команду. У гирьовий спорт прийшов 10 років тому. Пояснює, підіймати гирю потрібно максимальну кількість разів за визначений проміжок часу. Для цього, каже, потрібна неабияка сила. В 52 Віктор вперше переміг на чемпіонаті України. Відтоді, говорить, тренуватися почав активніше. А ще облаштував разом із іншими спортсменами міні-спортзал у батьківській хаті. На стінах – дипломи та медалі з міжнародних змагань. Такий спортзал ми облаштували так вже років, мабуть, 7 чи 8. Власними і коштами, і руками все це собі зробили, придбали. На металобазах от шукали, купляли ці гирі, от, штанги, гантельки. На останніх змаганнях, які проходили в Афінах, Греція, з 4 по 11 липня, Віктор Ліщишин 73 рази підняв гирю вагою 24 кілограми і став переможцем у особистому заліку. Додому привіз 4 золоті медалі. Збірна України, за яку ми якби представляли, ми зайняли перше місце командне. Якщо взяти по віку, вік мене такий 60-64, то я повинен штовхати і рвати 16-кілограмові гирі. От. Ну, на цих змаганнях я попробував ще 24-ку, хоча вже можна було він і не піднімати. Ну, це для себе, власне. Віктор розповідає, аби виступити на змаганнях, потрібно заплатити гроші за участь, білети і житло. Не всім ветеранам спорту такі витрати по кишені, каже чоловік. Помогли мені друзі, гирьовики, якими ми ось змагаємося. Профком трошки поміг заводу, а так за власні кошти все поїхав. Приблизно ці мені змагання обійшлися в майже 600 євро. Зараз Віктор разом із своїм тренером Олексієм Кундисом готується до чемпіонату світу, який проходитиме у вересні у місті Ташкент, Узбекистан. А ось що потрапить туди, іще не знає, бо грошей на поїздку не вистачає. Ціль тільки вперед, не зупинятися. Треба покращувати свої результати. Для цього треба їздити на змагання. Якщо ми нікуди не будемо їздити, то, відповідно, ми нічого не здобудемо і... Ну, толку від цього теж не буде ніякого. Наталя Ксенчина, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.